Друзі, я дуже багато з вами говорю про точність, про зосередженість, про концентрацію в роботі художника. Якщо ви хочете досягти якогось результату в реалістичному малюванні або в академічному малюванні. Більшість моїх студентів успішні, тому що у них в професії є оця складова контролю і точності. Це майстри манікюру, це графічні дизайнери, це фотографи, це майстри татуювання, люди, які працюють з кресленнями, люди, які працюють з цифрами, айтішники, бухгалтери, люди, які звикли до контролю в своїй роботі. Якщо ви людина буря, якщо ви людина настрою, якщо ви людина пориву, якщо ви складно концентруєтеся і все ж таки хочете досягти результатів в реалістичному малюванні або в академічному малюванні, вам потрібно якось собі загорнути і продати цю любов до контролю дрібниць. Ви точно нічого не навчитеся, якщо ви будете біситись, якщо ви будете робити роботу, яка вам не подобається. Але ви точно нічого не навчитеся, якщо ви будете робити тільки те, що вам хочеться, а вам хочеться отримати результат і не дати зусиль на це. Спробуйте полюбити ці деталі, полюбити цей контроль, полюбити цей процес роботи довгий, якось обхитріть себе.